Привіт! Мене звати Олена Гаджега. Я керівник та викладач англійської у навчальному центрі «Поліглот». Сьогодні я розповім про так звані «false friends», які ще називають «фальшиві друзі перекладача». Ці слова часто плутають, так як в українській мові у них схоже звучання. Отже, перший false friend – intelligent. Думаєте, це означає інтелігентний? А от і ні. Intelligent є синонімом до слів smart та clever, в перекладі – розумний. Ще один цікавий приклад – це слово clay. Воно перекладається на українську як глина. На схожий за звучанням clay скажемо glue. Argument – це зовсім не аргумент, а сварка або ж суперечка. Artist. Гадаєте, це артист? Частіше артист використовуємо в значенні творча особистість або ж митець. А на сьогодні це все. Бажаю вам зустрічати лише справжніх друзів. А з False Friends вам завжди допоможуть розібратися у навчальному центрі «Поліглот».